Господь тебя прохладным утром, когда роса спускается с небес, когда заря в ту самую минуту прекрасным светом озаряет лес. Храни, Господь, тебя. Співати разом пісню та загальну молитву. Заспіваємо пісню. Радістю Хрестятися. Сьогодні такий гарний день. Бог благословляє нас цією погодою. Бог благословив умовами, щоб у нас в нашій церкві відбулось таке велике свято. Ці умови справа від мене. От, всі зібралися, радісні всі. Всі посміхаються, бачу, крім там хтось один не посміхався. От. Але радість у нас в церкві. Слава Богу. І як завжди, наш пастор попередив мене завчасно, що я маю відкривати. І до цих пір не можу підібрати, ну, яке б слово прочитати. Я спочатку, я три слова. От у мене так в душі, я поділюся з вами. От перше слово, яке заставило мене в свій час скласти заповідь з Господом, прийняти водне хрещення. Це слово написано в Євангелії від Марка в 16 розділі. Тут якраз Олесь якраз показує слово, да, на екрані, як завжди. 16 розділ, 16 вірш. Хто увірує, охриститься, буде спасенний. Хто увірує і охриститься. Тому я ж увірив у Господа. Ну, у мене все нормально, так? І охриститься. Буде спасенний. Дякую братові Сергію, де він там махне рукою. Так. Якраз проповідь була. І тоді заставили задуматись. І ми, що прийняли хрещення, як написано в Римлянах 6:4, отож, ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. То хай же наше життя буде обновлене. Як написано в Матвія 6:33, шукайте ж найперш Царство Божого і правди Його, а все це вам додасться. Помолимося. Господа, просам я. Я прийму до нього все зло, і
майже 50 кілометрів, щоб приєднатися до нас. От. Я знаю, що люблять Білогородку, да, сестрина? Щось емоцій нема. Дуже любите? Я так дуже бачу, що ви сказали. Дуже любите Білогородку. Мало, просто дуже сороблязлива така вона, скромна, вона дуже рідко говорить. Але якщо говорить, дуже так чітко, тому вона стісняється. Але вона дуже рада, що є Хрещення і що вони приїхали до нас в гості. Тому що її молодість теж пов'язана з Білогородкою. Правильно? Так. Слава Богу. Ми будемо слухати Слово Боже. Анатолій Дмитрович, пастор першої церкви тут, він скаже слово, помолиться, а ми з братами підемо, переодягнемось і будемо готуватися до Хрещення. Будь ласка, моліться, у нас тут є будуть перешкоди. Треба буде попрацювати братам, так що моліться. Але, знаєте, тиждень тому сестра Галя каже, я дивлюся на прогноз погоди і не вірю, що показує теплу погоду. От, показувала дощі, слідкувала церковь, молилася, і тут Господь сьогодні подарував такі чудові дні. Слава Господу! Ну, а зараз ми будемо слухати Слово Боже. Амінь! Я буду, Господи, стараться, но все равно меня держи. Держи меня рукой могучей, от бури на постель укрой. Держи, Господь, так будет лучше. Все, что лучшее с тобой. Я знаю, мне должно держаться святых и правды. Ісуса Христа. Віруй, Господу Богу, Ісуса Христа. Ісус, я не дивлюсь на Бога, Господа Бога, помоги мені в моїй сім'ї, в моїй родині. Хрестимо вас, сестра Віка. Чи віруєш ти? Віруєш в Господа Ісуса Христа всім серцем своїм? Вірую. Хрестимо вас в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. І ми у Христа хрестилися, у Христа одяглися. Всі ми, що в Христа хрестилися, у Христа Воскрес. Брат Віталій, чи віруєш в Ісуса Христа всім серцем своїм? Вірю всім серцем своїм. Нехай Господь допоможе в вашому житті. Віримо в вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Що в Христа хрестилися, у Христа зодяглися. Ви вірите, що Ісус Христос є Спасителем? Щиро вірю. Вірите, що вам прощені всі гріхи во ім'я Ісуса? Вірю. Будем крестити вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сестра Галя, віруєте в Ісуса Христа всім серцем своїм? Вірую всім серцем своїм і душою. Нічого додавати. Хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Всі ми, що Христа хрестилися, у Христа зодяглися.
Наталія Петрівна, чи віруєте ви в Ісуса Христа всім серцем своїм? Вірую. Чи віриш ти в Ісуса Христа всім серцем своїм, Соломія? Вірю. Хрестимо вас вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Seeing these souls who receive you as personal Savior, who follow you in Believer's Baptism, we thank you for each one of us. We pray you give them a wonderful life, give them strength, give them direction as they serve you. And might this be a testimony to this community that folks here in this church and in Sherbona Sloboda are hearing thy word, are receiving it baptized, and being saved, and following you in obedience, we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Знаю, мне должно держаться святых и правды и межи. Я буду, Господи, стараться, но все равно меня держи.